У старовинній будівлі колишнього доходного дому на проспекті Нігояна, 50, у Дніпрі тепер живе новий музей – музей дитинства. Наш музей дитинства транслює історичний зріз життя дітей 60-х-90-х років. Всього у нас три зали. Перша зала – це зала настільних ігор та ігрових автоматів. Друга зала – це цілий світ іграшок, шкільне життя, хобі, мрії дітей, уявлення. Всі іграшки від 60-х до 90-х років, включаючи бібліотеку. І третя зала – це виставковий арт-простір. Поринути в атмосферу дитячих забав допомогли машини часу. Новий заклад – це філія відомого у Дніпрі технічного музею з такою назвою. Автор ідеї надихнувся досвідом подібних зібрань у країнах Європи, але прагнув, щоб у колекції були саме ті речі, які з дитинства знайомі українцям. Когда я планирую свой отпуск, я корректирую свою жену на то, что должен быть страна, в которой должен быть музей обязательно. То есть это основное правило нашей поездки. За счет этого как бы, я просмотрел музеи детства, подобные в Вильнюсе, в Киеве, в Будапеште, в Стамбуле. Наша задача – создать музей не чего-то, которого где-то за тремя морями какой-то дефицитный товар. Мы должны показать те вещи, с которыми мы игрались в своем детстве. Поэтому здесь и собраны игрушки в срезе 60-90-е годы. Деякі експонати довелося купувати, але багато іграшок свого дитинства подарували дніпряни. Патрульні презентували музею службову машинку. Поліцейська Алла Малиновська розчулена від спогадів, знайшла в музеї знайомих ляльок. Найбільш зворушує те, що ти кажеш, в мене таке було. Дійсно, я побачила багато іграшок, і дитячої посуду, і ляльок, які були в моєму дитинстві, які демонструвала мені бабуся, які були іграшками моїх батьків. Враження, наначеб ти тримаєш у руках те дитинство, ті минулі часи. Музей дитинства інтерактивний. Експонатами можна навіть гратися. Дизайнерка музею винайшла для цього спеціальний стіл, щоб було цікаво не тільки дорослим, але й дітям. Тут є вставки, де просто щось положене, можна прямо достати, пощупати, зрозуміти, яке воно. Не просто за стеклом от, в недосягаємості, а от правда спробувати поігратися, покрутити, як це було. Тобто, отримати відчуття, отримати тактильність, якісь ігрушки, конструктор. Тобто ми предполагаємо здесь создати такі інтерактивні моменти, про які розказує екскурсовод, почне одразу погружати, доставає і передавая для просмотру. Є такі більш тайні місця, як це фара, куди можна посмотреть і увидеть какой-то спрятаний експонат. Причому я задумала так, що здесь ми смотримо, пытаемся його здесь достать, а здесь будет совершенно другой, чтобы ну, создать такую игру, заинтересованность и попытку ну, начать где-то вникать, начать что-то доставать. Есть моменты, как телевизор с небольшим изменением просмотра. То есть есть просто гладкое, когда мы практически ничего не видим. Есть измененное, это все включает дополнительные нейроны для запоминания, для восприятия. Дальше у нас здесь есть интерактивные кнопочки, то есть мы уже подключаем другие нейроны, другое восприятие, мы нажимаем, слышим какие-то звуки. Тепер двері музею відкриті для кожного бажаючого. Квитки – 80 гривень дорослий і 40 – дитячий. Стас Коновалов, Артем Мягких, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.